працює в цьому питанні. А про що повідомлення? Що на території готеля є озброєні люди. А чи взагалі знайшли якусь? Зараз слідчі дії тривають, тому трошки пізніше дам більш таку розширену інформацію. Ті 50 осіб затриманих, це з території готелю чи з тут також? З території готелю. Чи були якісь сутички взагалі? І що там було за організація? Ну, конфліктні ситуації були. Між ким виникли? Організації ви всі бачили, хто був, представники національного корпусу були, представники і Автомайдану, інші громадські організації. Сутички були, були конфліктні ситуації, були суперечки з громадянами, тобто різне. Чи дійсно на території патріоти за життя громадської організації? Чи не вдалося поки? Мені невідомо таке, що там є патріоти за життя. І чи відкрили якісь провадження щодо цієї зброї? Слідчі дії поки не закінчаться. Робота слідчо-оперативної групи, ніяких питань про якісь провадження чи щось інше, ну, на даний час трошки рано ви задаєте це питання. А їх затримали в рамках, ну як правильно сказати, їх затримали? Особи запрошені до відділу поліції.